В одному зображенні вся область. Хмельниччині підбирають логотип, за яким її впізнаватимуть серед інших регіонів. Спочатку розробники досліджували, чим область може похвалитися і які галузі вигідно розвивати. Це так званий план дій для Хмельниччини. Наступний етап – обрання візуального образу. Це як перший крок до впровадження нашого проєкту, нашого першого проєкту, який стосується розвитку туристичної галузі. Тобто перший напрямок – це розвиток туристичної галузі, другий напрямок – це агронапрямок, так як ми його назвали «Агроофіс», третій напрямок – інвестиційний портал, четвертий – логістичний центр і медицина катастроф. Розвиток туризму може принести Хмельниччині чи не найбільші інвестиції при мінімальних затратах, переконані розробники бренду. Найбільше в Україні заповідний фонд, історико-архітектурні пам'ятки. Область, зокрема, пропонують рекламувати як край печер, замків та водоспадів. Це фактично можливості туристичні порівняно із Карпатським регіоном, просто без гір. Тут ми маємо свої Подільські товтри, маємо прекрасний каскад Дністра нерозкритий. І окрім цього, ще достатньо великі можливості для історичного туризму, оскільки область посідає третє місце по наявності історико-культурних пам'яток. Розроблено 4 варіанти майбутнього бренду. Уже на цьому тижні на сайті облдержадміністрації кожен бажаючий зможе проголосувати за той, що сподобався найбільше. Торговим знаком, який оберуть для Хмельниччини, маркуватимуть вказівники, вони будуть зображені у місцях відпочинку та на сувенірах. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.